Готовимо полтавські вареники на пару. Для кіста нам треба кисляк. В кого є корова дома, той понімає, що я кажу. Ну а хто не знає, купляє кефір. Наливаємо у миску кефір. Рецепт на глаз. Скільки наліте, стільки й буде. Трошки солі. Сахар додаєте по вкусу. Сода. Починає все підніматися, з'являються ось такі пузирьки. Просіюємо сюди муку і замішуємо кісто. Гарненько вимішуємо наше кісто. Ось, дивіться, яке воно получилося. Переходимо до начинки. У мене будуть солодкі із сиром. Висипаю сир, по вкусу додаю сюди сахар. А добрий то який, як домашній. Приступаємо до ліпіння наших вареничків. Я роблю по-простому, по-домашньому. Зробила таку ковбаску. Нарізала на одинакові кусочки. Розправляємо ось так наше тісто. Кладемо начинку. З'єднуємо краєчки. Ліпимо наш вареничок. Такий красивий вареничок у нас виходить. Наліпила ось варенички. Варить будемо по-домашньому. Беремо каструлю, наливаємо туди воду. Нам треба іще марля. Обмотали марлею каструльку. Коли вода закипіла, викладаємо варенички на марлю. Накриваємо кришечкою та чекаємо, коли приготуються. А пухкенькі які. Не вистачає тільки сметанки, ну вона у мене є. Не жаліємо, кладемо побільше, накриваємо і отак трясемо, щоб перемастилися усі вареники.